Мені самому стає цікаво, що це за щіточка. HX741A. Таку модельку я бачу перший раз. Вона виглядає як сучасна щітка. Шток у неї сучасний, гумовий щільність сучасний. Ну і дизайн, в принципі, сучасний. Але гвинтики як в старих щітках. Дуже старих, в перших моделях. Philips Sonicare. Давайте відкриємо. Так, вітаю, друзі. Як ви зрозуміли, буде нетипове відео. Який гвинтяра. Нігтями вийде. Цікаво просто. Та, відкрилась. Щіточка нова. Абсолютно нова. Так, стає вже цікаво, як тебе відкривати. І подібно я розбираю сам перший раз. Реально перший раз. І поки я не розумію, як її правильно обережно відкрити. Зараз спробую посунути в одну із сторін. Повертається не дуже. По логіки не повинно було б провертатися. Слухайте, цікаво. Дивіться, який там механізм. Бачите, яке кріплення? Це не зовсім механізм кріплення. Можливо, вона відкривається як більшість сучасних Philips Sonicare. Ось так піддіваємо тут. Зараз подивимось. Ну і підчіпляємо так само тут. Якщо підчеплю, бо вона почне впиратися. Ага. Так, але ж в мене є чарівна лопатка, яка нічого не дає. Слухайте, цікаво. Цікава моделька. Ламати не будувати, але це не мій спосіб відкривати щітки. Так, ось це може бути просто на защіпках. Ось ця пластикова втулочка. Але що мені це дасть, що я її зніму, якщо все одно у нас... Так, давайте я верну на місце. Мені здається, що я зрозумів, як її відкрити. Так, вернись. Вернись. Так, сподіваюся, що ось так, як всі щітки, вона закриється. Наче закрилася. Так ось. Якщо я не помиляюсь. Да, наче провертається. Іде в бік. Іде. Треба, мабуть, з цієї сторони допомогти. Це головне робити обережно. Ну, це капець якийсь. Philips Sonicare, що ви придумали таке тут? Я думаю, якщо оці узкогубці влізуть... Ні, не влізуть. Шкода. Просто можна було рычаг зробити з двох сторін. Так, напрямок ось так. Влізете? Скажіть мені, будь ласка, влізете чи ні? Ні, теж не влазять. Да що ж таке? Я тут маю купу інструменту, звісно. Так, а якщо ось ці теж не влазять. Ну, бачите, як все буває. Тоді пінцет. Тут в будь-якому випадку треба якийсь специфічний інструмент. Щось прилипло. Десь щось таке розбирав, щось прилипло. Коротше, Philips Sonicare починає зрощатися. Ну, якщо я, звісно, правильно відкриваю, бо я не впевнений в своїх діях. Але там є пази. Вона майже відкрилася. Вона реально майже відкрилася. Виглядає трошки механізм відкриття по-дурному. Треба якось тут. Ось тут воно впирається.
А там пластик. Треба, щоб воно в пластик не влазило. Бачите, зістрибує. О, є. Ну, дивіться, треба було ось так провернути. Бачите, воно вийшло за пази. Відкриється? Відкриється, да, такий я був правий. Цікаво. Чим далі, тим цікавіше. Слухайте. Вона реально зібрана по принципу старих щіток. Але тут електроніка нової щітки. Капець цікаво. І якщо я не помиляюсь, нігтям це не діло. Нігті у мене не желізні. Так от, якщо я не помиляюсь, то акумулятор тут зйомний. Скажи, будь ласка, ти знімаєшся? Так, він знімається. Він не хоче нам цього сказати, але він знімається. Дивіться. Якщо сучасні щіточки мають клемики ось такі, ну це мертвий, з двох сторін, то тут знімається. Стає місце бути цікавим. 4.2, він заряджений. Вона повинна була вмикатися, вона не вмикається. Полярність правильно стоїть. До речі, мінус акумулятора, які знімаються, що можна наплутати полярність. Так, полярність у нас правильна, але щіточка у нас не вмикається. І на зарядку не реагує. Може, запобіжник банально помер. Але просто так, чому б йому померти? Так, давайте я половину інструментів приберу. Не люблю, коли мене на столі навалено купа інструментів. Так. Ні, живий. Весела щітка. Так, міряємо на виході за запобіжником і на перемичці. Все, напруга є 4 вольти. Але щітка не реагує ні на що. Ну, я вам чесно скажу, такої модельки у мене ще не було. Я навіть не знаю, як до неї поки підійти. Шлейф. Оце мені дуже не подобається. Чому? Тому що походу тут окрема плата. Якщо там шлейф, ага, і він припаяний. Це вже буде незручності в ремонті. Так, ну, воно, звісно, цікаво, нова модель. Але тут вони все ускладнили настільки, щоб господи, все, я втомився, треба йти спати, а я працюю. Що просто капець. Так, знімешся чи ні? Обережно, бо там шлейфік, бачите? Ось така біда, малята. Ну, ви розумієте, що це ускладнюється ремонт в рази такої щітки. І ось таких віброблоків у мене 100% немає. Це взагалі щось нове. Так, і що ми ще маємо? Ми маємо... Так. Давайте ще раз виймемо обережно. Ну, походу, знизу зараз на платі управління буде все знизу. Всі виводи, всі. Коротше, жах, а не щітка. Ось чесно скажу. Щось Філіпс трошки психанув. Щітка реально жах. Ну, в плані конструктиву. Жахливо, незручно зібрано і так далі. Звичайні електричні зубні щітки Philips Sonicare лагодяться набагато краще і проще, ніж це незрозуміло, яке
Як би тебе так назвати культурно? Що придумали? Навіщо придумали? Так, є. Сподіваюсь, ти знімаєшся, не треба було тебе відпаювати, бо знову ж таки зробили таку систему. А це, до речі, тугенько провертається. О, чуєте? Клац-клац. Ага. О. Тобто там є десь щось, що впирається. Це підчіпиться чи ні? Катушечка знялася і плата припіднялася. Це вже добре. Давайте, ладно. Давайте спробуємо її розібрати все ж таки. Хотів сказати, не забудьте зняти перемичку, тут же ж акумулятор у нас вже знятий. Так. Мабуть, треба починати з плюса. Тоді робимо так. Трохи буде незручно, але нічого. Ну тако. Не дуже. І, походу, забилося. Ага, витягнуло, але забилося. Тоді може буде дуже, зараз подивимось. Можливо, просто воно забилося. Треба було почистити. Так вже краще. Періодично треба почищати. Подивлятися, як мінімум. Чи не забито. Угу. Так. Коротше, чистить періодично олововідсос. Бо якщо воно забите, як бачите, воно не витягує. Так, сподівайся, називається. Ти собі сподівайся, але воно буде триматися. Ну окей. Мені головне зараз почати. Плату підняти трошки і воно далі само піде. Просто не гнути сильно плату. Треба її що? Вірно, припідняти. Ага, там ще й клеми піднімаються разом. Клас. Коротше, що я можу сказати, пані і панове? Конструкція бажає бути кращою. Клейма тупо піднімається. Не хоче відчепитися. Капець, відчепись ти від цієї плати. От як таке лагодити, коли воно незручне? Це якийсь трындець. О, мінус є. Що, витягувати разом з клеймами чи що? Воно реально піднімається, щоб ви розуміли. Тобто клейма, ось, будь ласка, можна не паятися. Який там контролер цікавий. Так. Як ти мені не подобаєшся? О, випало. Як же ти мені не подобаєшся? Жахливо не подобаєшся. Так, що ми маємо? Маємо жах. Я навіть не знаю, з якої сторони до неї підійти. Ось чесно скажу. Взагалі не розумію. Ось у нас раз контролер, це у нас стандартний, це у нас нічого особливого, а це у нас контролер, який управляє платою. Якщо в сучасних щітках поруч знаходиться і промочка, то тут її немає. Ось, наприклад, сучасна щітка. Що ж я вам покажу? Ні, ну вже покажу.
Ось там, бачите, під низом є мікрошка. Ось. Оця мікросхема, там є прошивочка. Її можна считати, записати і так далі. А що з цією робити? Треба розбиратися, звісно. Це зрозуміло, але... Бинь-бинь-бинь. Але, коли отаке намудрять, що просто хочеться іноді кричати і матюкатися. Мені стає цікаво, от реально мінус вилізе, якщо я його спробую. Та, можна... Так, ну що, досвід. Можна не випаювати. Тому впаяю назад зараз. Можна не випаювати, воно, бачите, воно виймається. Виймається. З однієї сторони це легше. Потім можна щіточку діагностувати в такому стані. А з іншої сторони, ну, я не знаю, наскільки це правильне рішення. Так, потім підрівняю. Зараз плюс-мінус, щоб стояло рівно. І, мабуть, треба додати олова. Як вважаєте, варто цю конструкцію? Капець незручно. Я вам чесно скажу, краще, коли це все випаяв, плата на руках, спокійно тримаєш, спокійно додаєш, скільки треба олова. О, бачите, впало. Втекло. Зараза. Ні, ну це якийсь трендець, серйозно. Philips Sonicare. Ну, і що я вам можу сказати? Окрім слів, які YouTube не пропустить. Конструкція вашої щіточки, м'яко кажучи, викликає не конструктив, а інші слова. Так, давайте, нам треба шлейфик, шлейфик, не забувайте, тут же шлейфик. Воно по-іншому не ляже. Угу, тепер треба попасти. Воно вже уїхало. Так, ладно, тут нам знадобиться все ж таки олововідсос. От як її лагодити, коли цей шлейф дурний заважає? Треба стигнути, щоб олово не застигло. Наче є. Ага, воно там припаятися встигло вже. На кінчик, кінчик, кінчик зовсім, але встигло. І знову ж таки її треба закрити. Ну, я, звісно, звикну для цієї конструкції потім не зразу. Ах, господи, понароблюють, ну що ж ви. Я не знаю, як на мене, це зовсім не покращення. Ну, можливо, для заводу Philips це покращення, бо вони не лагодять, вони міняють, якщо по гарантії, міняють віброблок в зборі. Тобто ця щітка називається віброблок. Але як на мене, це жах. Так, що робимо висновки? Паяльник нам поки не треба. Це плюс. І в той же час мінус. Бо це все дуже незручно стає. На діагностику щітки уходить купа часу. Ну, зрозуміло, повторюсь, що це для мене нова модель. І я поки до неї не звик.
Але в той же час хотілося б швидше це все робити. Так. Дубль 12. Ага, не почистив знову. Потім буду матюкатися, що олов'яцос не працює. Є. До речі, я не знаю, ті, хто не бачив, бачите. Так, модернізував. В дужках модернізація, але в будь-якому випадку краще зберігаються інструменти. Дивився китайські набори, по чому продають, там, щоб просто умовно дві дощечки і такі вставочки з подібною конструкцією. Це продають по 500-600 гривень, я, знаєте, якось. На мене здається, що воно того не вартує, категорично не вартує. Купувати такі набори за такі кошти. Так, мінус тут треба щось підкладати, а плюс виповзає так, бачите, легко. І в принципі, в принципі не вийде. Хотів сказати, і в принципі плату можна витягнути, не можна. Так, ну що, тоді чіпляємось на лабораторний блок живлення. І дивимось на показники. Показники у нас нульові. Реакції на кнопку немає. Капець, навіть кнопка припаяна, не типово. Реакції на кнопочку і на цю у нас також немає. Відпав плюс. Далі беремо зарядку. Тут у нас, зрозуміло, старого типу зарядка. Скільки я ж казав, що щітка зроблена по принципу старого типу. До речі, яка ємність акумулятора? 750. Акумулятор схожий на оригінал. Трошки відрізняється шрифт. Ну, це зрозуміло, бо інший тип, але пробуємо активувати з зарядкою. Таке буває, що таке буває, що треба активувати. Так, а чого ж ти не активувала з акумулятором? Так, ну що, жужака. Слухайте, стає цікавим бути. Може, дійсно я контакт пропаяв? Хоча ж я міряв. Ух, як воно цікаво стає бути. Чим глибше, чим далі в ліс, вірніше, тим більше грибів. Заходь давай на місце своє. Зараз будемо пробувати з акумулятором, бо мені стає вже дуже цікаво. Дуже. Що ж це було? Можливо, дійсно був заводський непропай, хоча я повторюю, ви ж бачили, я міряв напругу, була напруга. Поки я не розумію, що це було. Так, стоп, метал. Люди гибнуть за метал, ось так було. Люди гинуть за метал, ла-ла-ла, як, бляха. Зараз буду своє ж відео піднімати, дивитися. Це, по-моєму, було з цієї сторони. Ага, наскільки пам'ятаю, так. Ой, трясся. Це якийсь трендєс. Ну от я про що й кажу, конструкція, ну така собі. Звісно, я бачив і гірші конструкції. Наприклад, Браун там взагалі так і зрощається зі своїми щітками, що капець. Так, і що? Ну, то, що воно ось так, це 100%. Може, дійсно в цю сторону. Пластик однаковий з двох сторін. Ага, фігушки. Ще раз.
Ні, все ж таки ось так воно ставиться. Бо так воно хоч стає. Просто ось так, тугенько трошки. Так, що так, воно не тримається. Враховуйте на це, бачите, воно легко випадає. Тому, коли збираєте, просто притримуйте. І ще мінусовий вирішив піти криво. Ну, блін, специфічна моделька. Буду тепер мати на увазі. Отримав цікавий їдріть колотіть досвід незручної моделі. Жахливо незручної, я б додав, мабуть, все ж таки. Зараз шлейф порву і буду відновлювати. Я то, звісно, його відновлю, але навіщо мені дурна робота? Тому що Philips вирішили і згратнутися. Треба запустити сюди під пластик. Воно знову випало, звісно ж. Потім запустити туди. А тут ще інший пластик, який трошки кривенько стоїть. Його треба пінцетом туди завести, він не хоче, бо що? Бо щітка не до кінця зайшла. Ох ти, йошки. Є. Так. Одну частину зібрав. І бачите, який вигинає ось, коли збираєш. А по логіці плата повинна була б легко зайти в ці защіпки. Вона не заходить. Так, ну що. Тут наче поставив. Давайте спробуємо ще раз акумулятором. Так, у нас тут що? 0. Беремо зарядку. Активувалась. Трясця. І що це було? Що це було? Це якийсь капець, а не щітка. От я серйозно кажу, це якийсь капець, а не щітка. Так, де насадки мої? До речі, цікаво, бачить вона? Тут же антенна теж є. Так, бачить, що щіточка зношена, насадка точніше. Цікаво. Наче все ж так стандартно. Ну, по інтенсивності. І датчик натискання є, але я його не бачу. Він наче є, але його немає. Ну, типовий датчик натискання, який в всіх щітках стоїть, які я бачив. Так, ладно, я не знаю, що це було. Давайте ще раз знеструмимо, бо мені треба доробити дещо в ній. Що це було, ось я реально не знаю. Не запитуйте. Я думаю, що можливо... ну якщо ви знаєте, можете написати вашу думку в коментарях. Моя думка, що, скоріше за все, я щось пропаяв. Ну, щось, плюси або мінус. Більше я ж нічого не робив. І воно запрацювало. Чому? Тому що перед тим, як розбирати і записувати вам відео, я її на зарядку ставив. Вона не заряджалася. Тому питання точно було не в активації щітки. Напишіть вашу думку в коментарях, що це було. Чи дійсно то, що я її пропаяв, чи що. Ну, це не водичка. Ну, знову ж таки, дивіться, плюсовий контакт у нас впритул. Тут він наче виступає, але як на мене, то він виступає замало. Я би його ось так десь висунув. З мінусовим, якщо з мінусовим, то все проще. Тут. Да, тут є випухлості, оці такі. Випукості. Випукості, так. Пук-пук-пук. Коротше, вибачайте, я втомився. Ой, так, ладно, давайте піднімемо гумовий ущільнювач, подивимось, чи він... Ти знімаєшся взагалі звідси? Так, треба обережненько. Бо то, що я бачу, він точно не типовий. Ні, далі я його не буду навіть піднімати.
Гумовий щільнювач тут не такий, як у всіх щітках. Я все ж таки спробую, наче пішов. Це треба дуже обережно, даби не порвати його. А ні. Ні, все-таки відрізняється. Зараз я його зніму повністю. Таки відрізняється. Я би його назвав грибочок. Бачите? Він відрізняється. Тобто стандартний гумовий ущільнювач ми сюди не поставимо. Ось у мене запаси на зиму гумових ущільнювачів, штифти. Ну, коротше, якщо вам треба запчастини, звертайтеся. Але ось такого в мене немає. Такі я бачу перший раз. Зараз я їх зафіксую обидва поруч. Щоб було наглядно видно. Ай, йошки, може це поправити. Не хочеться. Ладно, давайте обережно, обережно візьму пінцетиком, дуже обережно. О, бачите різницю? Грибочок. Їдріть, колотіть. Є виступ, нема виступу, є виступ, нема виступу. Ну окей. І таке буває. Але він, як і ті, що я закуповую, бачите, міточка там така. Виїмка, і тут є. Так, єдине, що я бачу, а це стандартна халепа, як на мене, це закладений виробничий брак, то цей гумовий ущільнювач не має силікону взагалі. Я не відчуваю, щоб він був хоч трошки липкий. Тому традиційно профілактика хвороб ось так. І зараз він заодно легше зайде. Бо що, вірно, ми його гарно просиликонимо шток. І, до речі, шток теж не типовий. Взагалі не типовий шток. Візуально схожий, але реально ні. Тому, якщо будете запитувати на цю щітку запчастини у мене, поки немає. Можливо, з'являться. Ну, акумулятор я можу організувати. Акумулятор без питань, хоча ви можете самостійно його замовити. Бо сюди підійде любий 14500. 14500 ти ж у нас. Покажись. Так, 14500. Ну, тут 50 написано, це 500. Ну, ви зрозуміли, що він повинен бути плаский, без виступів. Бо виступи можуть не влізти, просто фізично. Так, ну і звісно, ще не забуваємо про прокладочку, яка так само, я бачу, взагалі немає силікону. Слухайте, серйозно, Philips? А ні, трошки, ледве. Ось вам економія і закладений брак заводу. Воно потім вилізе боком, якщо не просиліконити. Нормально. Я розумію, що завод такої кількості силікону, як я наношу, не буде наносити. Це я такий щедрий. А заводу це тонни силікону. Якщо у мене за рік уходить десь півкіло його, ну реально півкіло. Чи в мілілітрах, що там виміряється, я не знаю. Ну, коротше, ви зрозуміли. Чимало. То у заводу за рік, мабуть, уходить пару тонн. До речі, цікаво. В чому ти виміряєшся? Тики. Тут зрізана наліпочка. Походу грами. Запитували, який силікон. Ось такий. Так. Ну, а тепер момент істини. Все, я точно втомився. Чи запрацює це чудо? Так. Можливо, комусь буде важливим. Акумулятор ось так не ставиться. Акумулятор засовується. Спочатку мінус. Бачите? Притискається легенько і клац. Все.
Так. Положення начебто відкрите. Пробуємо ставити. Заходить традиційно рівно. І хотів сказати клац. Клац не буде. Так. Ага, ну воно тоді не протискається. Не достає кнопка. О, тепер достає. А так. А, стой, чекайте. Ось цю гадость я ще забувся поставити. О! Можливо, воно ставиться після того, як його закриєш. Можливо. А можливо і ні. Тому я не буду експериментувати. Я, звісно, зрозумів вже, як його відкривати. Зараз, до речі, спробую. Ні, звичайний пінцет, мабуть, не візьме. О, є. Ой. Практика. Так. Ну, так вона не вмикається. Пробуємо активувати. Бжик-бжик. Вмикається. Режим. Режим клін. Датчик. До речі, вам на новій нетиповій щітці відстань датчику. Бачите, аж тут HD. Вона зуби повиїдає. Трошки задалеко. Але я тут не відрегулюю датчики, я не знаю, як регулювати, я там не бачу взагалі. Якось воно там механічно скрізь регулюється, але як? Я не знаю. Вибачайте. Так, тепер залишається питання. Стояти. Залишається питання відкритим. Що це було? Не пропай? Чи що? Так. І ось так ставиться, і ось так ставиться. Але повинно легко зайти. Мабуть, ось так, скільки я пам'ятаю. Щось воно не дуже легко заходить. Весела щітка, слухайте. Реально весела щітка. Ну, воно ж, по-моєму, ось так було. Я ж вам модельку показую, вертикально було. Так, таки вертикально, все окей. Дивна якась моделька. З однієї сторони вона розбирається відносно легко. З іншої сторони не відносно легко. Ну, як на мене, то далеко трошки датчик відпрацьовує. Повинен десь ось тут. Може там закриваємо, повинен ось тут десь відпрацювати датчик. А він відпрацьовує на міліметра 1,5-2 далі, ніж треба. Але що я зроблю з цим? Хто я такий, щоб вказувати Філіпсу? Як і є. Дивна щітка, реально дивна. Я таке бачу перший раз в житті. Ще раз моделечка. HX741A. Ось так. До речі, чому не W? Чому A? Як правило, остання літера це йде колір. В даному випадку це white. Але ж таке. Все, такий типовий. Та ні, який він типовий. Я так усвідомлюю це. Такий нетиповий, але цікавий дослідний ремонт, я б отак би сказав. Якось так. Дослідили чіточку, зрозуміли, як вона у нас побудована, і сподіваюся, що вона буде працювати довго і щасливо, бо людина каже, що вона вмикнулася один раз, а потім перестала. Тому вона у мене постоїть, я її зуби почищу. Деякий час. Перевірю. По-іншому як? Ну що ж, я її буду просто вмикати, щоб вона так жужжала собі. Не бачу сенсу. Потестую, перевірю, а там подивимося. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайки, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! Дивний ремонт все ж таки, погодься.